Бадьорого ранку тим, хто вже прокинувся або ж тільки розплющив очі. Сьогодні середа, 22 серпня. Саме для вас перша порція новин цього дня. Ми починаємо. Впали у водограй. В Яремчі 9-річна дівчинка посковзнулася на камені і впала в водоспад. Нове життя забуду. На Харківський авіаційний завод заходить великий американський інвестор. А також чому Туреччина знову повернулася до намірів скасувати систему «Все включено». Врятував матір з дитиною, які впали у водограй. На Прикарпатті в місті Яремче туристи не дивина. Тож бажання зафільмувати себе на тлі тутешнього водоспаду – пробі. Справа звична. Утім, зважаючи на мокре каміння, на якому легко посковзнутись, дітей без дорослих поруч зазвичай там не побачиш. О, 9-річна дівчинка мами не послухалася і сама побігла до одного з цих каменів. Там в одну мить дитина шубовснула у воду. Мати, побачивши це, кинулася рятувати доньку, однак надшвидка течія і їй виявилася не під силу. В той час довкола перебувало чимало людей, але ніхто з них не поспішав на допомогу. На щастя, крики про допомогу почув молодий хлопець, який прогулювався неподалік. Рятувати маму з донькою кинувся миттєво. Спершу із водойми витяг дівчинку, яка знепритомніла, а згодом і її матір. Лікарі зауважили, що допомога нагодилася дуже вчасно. Мати з дитиною відбулися лише переляком. 12 років минає сьогодні, відколи під Донецьком сталася масштабна авіакатастрофа. Літак Ту-154 російської компанії «Пулково» виконував регулярний пасажирський рейс з Анапи в Санкт-Петербург. Проте за 35 кілометрів від Донецька повітряне судно потрапило в область сильного грозового фронту. Екіпаж запросив у диспетчера дозвіл на більш високий ешелон польоту, але потім літак почав швидко втрачати висоту. А вже через 3 хвилини зіткнувся із землею поблизу селища Суха Балка в Костянтинівському районі Донецької області. У катастрофі загинули всі, хто знаходився на борту. Це 160 пасажирів і 10 членів екіпажу. Наразі ця катастрофа посідає 3-ю сходинку в історії України та 51-шу в світі серед найбільших катастроф в історії світової авіації. 100 днів – це мало чи багато? Питання, скоріш, риторичне. Для Олега Сенцова це ані мало, ані багато – це просто недостатньо. Саме впродовж 100 днів український бранець Кремля не вживає їжі. Саме цього часу не вистачило, аби російська влада почула його та пішла на поступки, виконавши єдину вимогу – звільнити всіх політв'язнів. Що ж змінилось від 14 травня, дня, коли Олег і голосив голодування? Аналізували журналісти «Правда тут». Очень хорошо, если твое кино успешно, его смотрит много людей, оно приносит деньги, можно пойти купить себе бутерброд с икрой. Но это не главное, ты же не ради этого снимаешь кино. Хорошо бы с вами поговорить лет так через 20-30, и какого мнения вы будете тогда? Це уривок інтерв'ю Сенцова ще задовго до ув'язнення. Молодий режисер мріє про реалізацію та розмишляє над тим, чи потрібно митцю бути голодним. Минає кілька років, і в Україні починається революція гідності, війна, а згодом і анексія Криму. 7 травня 2014-го складає присягу вже з захопленого півострова одіозна Наталія Поклонська. Працюємо, вже приміняємо на практиці всі діючі законодавчі акти Російської Федерації. А вже за 3 дні у Сімферополі затримують Олега Сенцова. Поклонська особисто присутня під час арешту. Це перша її справа, що може відвернути увагу від її українського диплому, з яким вона не може отримати таку високу посаду в Російській Федерації. І саме цей момент стає переломним як для неї, так і для нього. Вона лише ловить зірки з неба, що падають і на погони, а він отримує 20 років у колонії поселення. Суд окупантів не може бути справедливим по определенню. З роками кількість політв'язнів лише збільшується, і Сенцов, перебуваючи за ґратами, знаходить спосіб привернути до цієї проблеми увагу всього світу. Перед початком проведення в Росії футбольного чемпіонату він оголошує голодування. Олег Сенцов не просто оголосив протест, він висловив певну інформацію. Він хотів донести певне повідомлення не лише про себе, так він хотів повідомити всьому світу про ситуацію усіх українських політв'язнів. З того моменту минуло вже 100 днів. За час перебування у колонії Олег кардинально міняється. Та не лише ззовні. Він вже не вірить в визволення. І що він відчуває, що скоро кінець, це просто дуже сильні сигнали для нас, для всіх, щоб ми зібрали от волю, всі ресурси, акумулювали їх і все ще раз спробували натиснути на світове суспільство. Це може закінчитись, і що організм самостійно не зможе повернутися без допомоги лікарів у звичний режим. Ця руйнівна сила може викликати, скажімо, один кінець, напрямок один кінець.
На прохання матері Сенцова помилувати сина 14 серпня у кремлівських кабінетах відповідають рішуче. Нехай сам про це попросить. Утім, його позиція однозначна. Нікого нічого просити він не буде. І далі відмовляється від їжі. Власне, 100 днів голодування Сенцова – це для всього демократичного суспільства, для всього демократичного світу це є трагічною датою. Бо за ці 100 днів ми мали купу акцій, як в Україні, так і по світі. Але ми не могли повпливати на одну єдину людину, яка вирішує долю Сенцова, на Путіна. В'ячеслав Лакомкін, Сергій Ковальов. Новини «Правда» тут. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять працівників органів внутрішніх справ, загиблих при виконанні службових обов'язків. Щороку цього дня згадують тих вартових порядку, які померли, захищаючи життя інших людей і держави. За традицією цього дня покладаються квіти до пам'ятників загиблих правоохоронців. У церквах правляться поминальні служби, відбуваються інші меморіальні заходи. Впродовж останніх років кількість загиблих при виконанні полісменів суттєво зросла. Частина з них пішли на передову, частина несуть службовий обов'язок в Донецькій та Луганській областях. Загалом із дня створення Національної поліції в Україні загинули 24 поліцейських і понад 1000 отримали поранення. 4 полісмени життя втратили в зоні проведення операції об'єднаних сил. Позавчора в Харкові було вбито ще одного правоохоронця – Дмитра Кирієнка. 82% громадян України вважають себе патріотами країни. Таку цифру наводить соціологічна група «Рейтинг». Дослідження провели в серпні. Тим часом 13% опитаних патріотичних почуттів не мають. 5% не визначилися із відповіддю. За останні роки рівень патріотизму суттєво не змінився. Найбільшим він був 2014 року, сягав 86%. По регіонах практично однакова кількість громадян, які себе можуть назвати патріотами, живуть на заході та в центрі по 85%. На півдні та сході їх 79% і 76% відповідно. Крім того, дослідники зафіксували найбільший відсоток тих, хто підтримує проголошення незалежності України – 79%. Свій вихід із тіні анонсував сірий кардинал української політики Віктор Медведчук. Кум президента Росії Володимира Путіна візьме участь у новому політичному шоу, яке запускає один із телеканалів. Саме цей медіаресурс днями в односторонньому порядку скасував співпрацю з Радіо Свобода, журналісти якої повідомили про тісні зв'язки нового гендиректора каналу з проросійським політиком. Появу Медведчука прес-служба каналу назвала ледь не подвигом, мовляв, не бояться мати справу із забороненими політиками. Отож, уже 25 серпня на гора випливе бесіда із кумом Путіна. Зауважу, наприкінці липня Медведчук прийняв запрошення вступити в партію «За життя» Вадима Рабіновича і очолити напрямок щодо так званого «відновлення миру з Росією». На Харківський авіаційний завод заходить великий американський інвестор. Повідомив про це надзвичайний повноважний посол України в США Валерій Чалий. Каже, двостороння угода передбачає спільне будівництво літаків для третіх країн. Окрім того, проект передбачає відновлення 3000 робочих місць на харківському підприємстві. Як відомо, цей авіаційний завод – одне з підприємств промисловості України, що поєднує одразу кілька виробництв, які забезпечують повний цикл робіт із серійного виробництва до опрацювання та технічного обслуговування в процесі експлуатації вироблених літаків. Поза тим, станом наразі, Харківське державне авіаційне виробниче підприємство має найбільшу в країні заборгованість перед працівниками з заробітної плати. Професійна клінінгова апаратура та навіть автокран. Так у Києві зібралися відмити столітній бруд із пам'ятника українського гетьмана. Як чепурили Богдана Хмельницького та в яку копійчину собі йшлося міській владі? Дивіться далі у сюжеті. Відтепер на Софійській площі кияни зможуть милуватися чистим Богданом Хмельницьким. Акція змиття пам'ятників добралась і до видатного українського гетьмана. Тут приводять до ладу ще й газон та підніжжя. Ми прибираємо мусор весь, суху траву, щоб чистіше було. А от у Олександра робота найвідповідальніша. Професійний клінер відмиває від багаторічного бруду бронзу. Дотягнутися до гетьманської булави чоловікові допомагає спеціальний автокран. Я пам'ятаю, що зробив цей діяч, тому не важко. А багато це? Досить. Особливо ось в деталях пам'ятника, там де складки і все таке. Над одним Богданом трудяться більше десятка осіб. Та за старовинний монумент можна не хвилюватися, адже очищення відбувається без використання хімії. Основний інструмент – потужний струмінь води. Не використовуємо ніяких миючих засобів. Основне, що це апарат високого тиску, який під напругою подає воду, і ми змиваємо бруд. Миючі засоби ми плануємо використовувати, але вже на самій площадці, прямо на фемах, очистити їх.
Це вже шостий столичний пам'ятник, який клінінгова компанія приводить до ладу. Витрати на чистку не розголошують, лише зазначають, це подарунок киянам до Дня Незалежності. Для нас, для бюджету, для киян це нічого не коштує. Тільки допомога, от ми можемо дати там техніку нашу, там, вишку, решта – це все витрати бізнесу. Вважаю, що якщо бізнес є соціально відповідальний, це досить класно. Це класний приклад, коли є взаємодія між місцевою владою і бізнесом, який працює на території, в столиці. Бронзовий Хмельницький приймав душ упродовж 2 годин. Представники влади також додають, що найближчим часом планують відмити від бруду й візитівку нашої столиці – стелу на Майдані Незалежності. Ксенія Колеснікова, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». У Дубліні затримали жінку, автомобіль якої в'їхав у ворота будівлі ірландського уряду. Про це повідомила поліція країни. У результаті інциденту ніхто не постраждав. Мотиви наїзду невідомі, а ось світлини та відео, як стали публікувати дописувачі в соцмережах, демонструють невеликий золотистий автомобіль, який уперся у ворота. Правоохоронці також згадали, як подібна історія сталася в Британії минулого тижня. Тоді чоловік на своєму авто врізався в огорожу біля парламенту Британії. Винуватець – британець суданського походження. Був звинувачений у замаху на вбивство. Поліція також веде розслідування за підозрою в тероризмі. Туреччина знову оголосила про наміри скасувати систему «Все включено». І з такою вимогою виступила Конфедерація торговців і ремісників країни. Тут впевнені, all inclusive знищує автентичність країни. Мовляв, туристи більше часу сидять в готелях і мало подорожують країною. Також гості з іншої країни мають змоги познайомитися із справжньою турецькою кухнею, культурою України. Натомість турецькі турагенти висловилися проти цієї пропозиції. Вважають, якщо іноземних гостей позбавити можливості відпочивати за системою «Все включено», туристи просто будуть надавати перевагу іншим країнам, де ця послуга є. Нагадаю, система All Inclusive введена в Туреччині в першій половині 90-х років і використовується практично у всіх курортних регіонах. Вона користується особливою популярністю в українських, російських, німецьких і британських туристів. Ренесанс Незалежності. Співачка Руслана разом з однодумцями впередень свята Незалежності влаштують великий благодійний концерт у Батурині. Для слухачів підготували несамовитий мікс симфонічного оркестру та рок-гуртів. Чим ще здивують музиканти, розповість Богдан Логунов. Руслана, Сашко Положинський з гуртом «Тартак», Катя Чілі та Тоня Матвієнко, гурт «Козак Сістем». І це далеко не увесь перелік зірок, які засяють 23 серпня у Батурині. Переможниця Євробачення та дика танцівниця Руслана організовує масштабний концерт у гетьманській столиці. Ми вирішили відмовитися абсолютно від, скажімо так, попсових пісень з нашого репертуару. Не акцентували увагу на хітовості чи впізнаваності пісні, підбираючи їх для цього концерту, а головним критерієм для нас був зміст. Ренесанс Незалежності відбудеться просто неба, прямісінько біля палацу Кирила Розумовського. Артисти переконують, що локація для заходу обрана не просто так. За їх словами, зараз потрібно привертати увагу саме до того часу, коли Україна була успішною. Потрібно привертати увагу до тих місць, у яких творилась історія. Саме Батурин стане тим місцем, де прозвучать велика кількість пісень разом з симфонічним оркестром. Кожен з нас підготував щось цікаве, свіже, нове. Шалений мікс року, електроніки, етномотивів та симфонічний супровід. Зрештою, всі артисти домовилися, що на День Незалежності ми покажемо свою незалежність, ми покажемо свою свободу від міфів, від інформаційної війни, всього поганого, що на нас наговорювали, що ми самі знаємо, хто ми є, нам не треба пояснювати, яка Україна. Ми, українці, самі знаємо свою енергію. Окрім того, що Ренесанс Незалежності – благодійний та безкоштовний концерт, під час нього організатори планують і популяризувати українську обрядовість. Ібіца просто буде вже не актуальна після того, як ми відновимо наші еротичні обряди. О, це окрема тема. Масові ігри, бігати по лісу на голяса, шукати квітку папороті – це взагалі красота. Кохаємося, українці, на День Незалежності, бо ми того варті і ми це вміємо. Богдан Логунов, Євген Падерін. Новини «Правда тут». І на завершення новина для тих чоловіків, які педантично ставляться до свого зовнішнього вигляду або ж мають професії, що передбачають нанесення гриму. Всесвітньо відома французька компанія з виробництва одягу, предметів розкоші, косметики, парфумів «Шанель» анонсувала випуск чоловічої лінійки засобів для макіяжу. Це перша подібна ініціатива для чоловічої половини людства. В колекцію «Boy de Chanel» увійде тональний крем-флюїд у 3 відтінках, олівець для брів у 4 відтінках і зволожувальний бальзам для
для губ. Із 1 вересня продажі стартують у Південній Кореї, а в січні 2019-го лінійка з'явиться в інших бутиках бренду по всьому світу. Не забувайте дбати не тільки про зовнішній вигляд, але й бути уважними до власного здоров'я. По обіді розкажемо більше про події цього дня, тож до зустрічі.